хоч раз у житті їхала би в Італію, бо вже я ніколи не поїду. Я цей стрес, що маю. І мала я ніколи не лишу своїх дітей, бо дорожчі за них. Дорожчі за моїх внуків. І дітей нема нічого на світі. І я і гроші не можу спасти. Хочу вам сказати, дорогі односельчани, я чую, що ви хочете мені спалити хату. Я чую, що ви хочете фізично розправитися над моїми дітьми, моїми внуками. Я сьогодні приїхала, я вилікувалась, дав Господь Бог, вилікувалась мої діти. Не вбивайте їх, хочете мене, вбивайте, ріжте, рубайте. Якщо від цього все щось поміняється, я прошу вас вибачення. Але лишайте моїх дітей, я вас думаю.